Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Новини в ефірі телеканалу UA Тернопіль, у студії Анастасія Чечко. Близько 300 голів дільничних виборчих комісій округу номер 164 написали заяву з проханням звільнити їх від виконання обов'язків. Про це нам сьогодні повідомив голова окружної виборчої комісії номер 164 Євген Шеремет. Суб'єкти подань, суб'єкти кандидатів на пост президента України, вони подали не зовсім якісні подання, і відповідно багато є відмов людей, безпосередньо відмов людей, голів, заступників, секретарів. І вони суб'єкти подання потім подають або на заміну, або можуть відмовитися від своєї квоти. Якщо суб'єкти подання відмовляються від своєї квоти керівних посад, то ми, як кожна комісія, маємо шукати людину, знаходити і своїм рішенням призначити людину на керівну посаду від кожної виборчої комісії поза межами квоти суб'єктів виборчого процесу. Відмовилися десь орієнтовно 250-300 осіб, що складає десь 30-25-30% від керівного складу комісії виборчих. Але ми працюємо, бо багато суб'єктів подання написали заміни, тобто таких випадків, що не подали заміну, і не подали самі суб'єкти подання, і людина відмовилася, вони поодинокі. Більше про це дивіться у випуску новини на 19-й годині, а також на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Посилання ви зараз бачите на своїх екранах. До складу виборчої комісії округу номер 164, яку ЦВК сформувала 18 лютого 2019-го, входило 37 представників політичних партій. В окрузі було сформовано 308 дільничних виборчих комісій, які охоплюють 177 577 виборців, повідомив голова ОВК номер 164 Євген Шеремет. За його словами, перше засідання окружної виборчої комісії номер 164 відбулося 20 лютого в приміщенні Збаразької райдержадміністрації. На ньому були присутні 26 із 37 членів комісії. Вони прийняли присягу і визначили, хто працюватиме на платній основі, повідомив Євген Шеремет. У Тернополі відбулося засідання Ради регіонального розвитку. Воно тривало 4 години. Проводив її прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Також були присутні перший віце-прем'єр-міністра Степан Кубів і віце-прем'єр-міністра Володимир Костіон. Говорили про економічні реформи в Україні, стратегію енергетичного розвитку, медичну реформу та децентралізацію. За словами прес-секретаря Тернопільської облдержадміністрації Ірини Кошель, на захід зареєструвалися 700 осіб. Розвиток своїх громад презентували міський голова Тернополя Сергій Надал, міський голова Чорткова Володимир Шматько і голова Великогаївської ОТГ Олег Кохман. Це не тільки в Чорткові такі успіхи є. Там, де працюють, там ті успіхи є. Просто сьогодні ми бачили, наприклад, великі Гаїв громади, ми бачили, наприклад, Тернополя. І сьогодні приємно, що в областях є такі позитивні кейси, які демонструють на всю країну, що якщо хотіти, то можна. Я недавно зустрівся з 11-класниками всіх своїх шкіл, 6 шкіл. І я їх запитав, чи планують вони повернутися в Чортків після навчання у вищих обласних центрах чи за кордоном. На сьогодні динаміка 40% каже, так ми повернемося. Це найбільше, що хочеться, щоб місто стало комфортним і місто, в якому можна себе зреалізувати. Є такі спеціальності, діти називають, де немає чорткової професії. Але я думаю, що ми мусимо так працювати, щоб такі точки росту було. Основне – це розвиток освіти і розвиток медицини, які зараз оцих 2 роки ми реалізовували дані проекти. Вони майже нам вже вдалося зреалізувати, тому що ми би хотіли, щоб поскоріше люди відчули, що послуга все ж таки надається як найкраще це. Ну і третє, проєкт – це, звичайно, що ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг, який ми відкрили минулого року. Четвертий рік нашої громади, після того, як ми об'єдналися, ми назвали його роком культури. Хочемо підняти дійсно народні будинки, клуби. І через то десь проєкти, які зараз підготовлюються, це буде якраз на 2019 рік. І репортаж із місця події дивіться о 19-й годині. Майже 400 листівок-щасливок виготовили учні Тернопільської загальноосвітньої школи номер 16 до Всесвітнього дня щастя, який відзначають завтра. Також провели благодійний ярмарок на підтримку школяра, який потребує лікування. Загалом зібрали 3 тисячі гривень. Любов Гадомська розповість про це більше. Це другий Б-клас школи номер 16 у Тернополі. Під керівництвом художниці Лілії Скалій діти малюють символ уявного щастя. І
Ми малюємо єдинорога щастя. Щастя – це дружна сім'я і рідні друзі, які допомагають завжди тобі. Вони завжди прийдуть на допомогу. Вони дуже добрі і милі. Всім допоможуть. Щастя – це друзі, мати багато друзів, здорова родина, сім'я, тато, мама, братик. Здоров'я дуже важливе. Для мене щастя – це родина, це мій братик, мама, тато. Це моя бабуся, дідусь. Для мене ще щастя – це робити домашні завдання. Ще щастя – ходити до школи. Разом з класним керівником Лілією Роговською діти готувалися до свята упродовж майже 2 тижнів. У нас був тематичний день, це сьогодні. Ми створювали свої щасливі баночки, тобто діти ділилися на групки, працювали в команді. Ще ми плели ланцюжок щастя, у нас такий символічний, це також групова робота. І основна – це наш ярмарок «Щасливчик», батьки дуже долучилися. Благодійний ярмарок організували у фойє на першому поверсі школи. Тут і солодощі, і випічка, і предмети хендмейду. Ми робимо цю ярмарку, щоб зробити щасливою дитину, яка навчається в нашому класі, але настільки вона не відвідує заняття. І ми всі кошти, які подаруємо цій дитині. Школярі виготовили власноруч майже 400 листівок щасливок. Їх роздаватимуть друзям, знайомим, випадковим перехожим. Щастя так близько, воно у тобі. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. І на завершення прогноз погоди. На Тернопільщині у найближчі дні прогнозують хмарну погоду з проясненнями, без опадів. Температура повітря в день сягатиме вище 10 градусів тепла. Більше розповість синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. На даний час Тернопільська область перебуває під впливом холодних атмосферних фронтів від циклону, який своїм центром розташувався в районі Прибалтики. 20 березня область перебуватиме в полі підвищеного атмосферного тиску. Опадів не очікуємо. Північно-західний вітер слабкий. Температура повітря вночі коливатиметься від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. Денна становитиме 5-10 тепла. 21 числа знову під впливом антициклону буде хмарно та з проясненнями, без опадів. Вітер вночі західного напрямку 5-10 метрів за секунду. Вдень північно-західний 7-12 з поривами до 15-20 метрів за секунду. Нічна температура повітря від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла, денна 8-13 тепла. І на цьому у мене все. З оновленим випуском новин чекатиму вас тут о 19 годині. До цього більше інформації шукайте на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Побачимось!